Правоохоронці забезпечили правопорядок на Одещині в день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За публічною безпекою і порядком в регіоні слідкували понад 3 тисячі військовослужбовців Збройних сил та Національної гвардії України, Національної поліції України, Сил територіальної оборони та громадських формувань. Завдяки вжитим превентивним заходам грубих порушень законодавства допущено не було. Виявлено 29 фактів недотримання комендантської години та складено 77 адміністративних матеріалів на громадян. За дрібне хуліганство, паління та вживання алкогольних напоїв в заборонених місцях, керування транспортними засобами в стані сп'яніння, а також злісну непокору законному розпорядженню представників з охорони громадського порядку. Загалом по області правоохоронці перевірили понад 2 тисячі громадян та 2 тисячі транспортних засобів з метою виявлення мародерів, диверсантів та інших зловмисників, а також попередження ввозу на територію області заборонених предметів. На одному з блокпостів у жителя Одеського району правоохоронці вилучили автомат та рушницю з набоями і сигнальну ракету. Зброю направлено на експертизу, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частину 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Дякуємо жителям та гостям Одещини за підтримку обмежень воєнного стану. Продовжуємо працювати в посиленому режимі. Слава Україні та її народові!